Вітаю, ви дивитесь телеканал «Віта» і ми готові розповісти про те, чим жило місто в останній робочий день тижня. Дні Японії у Вінниці. Нові стандарти обслуговування у прозорих офісах. Пластуни змагаються за булаву гетьмана. Сьогодні і на вихідних вінничани житимуть в японській атмосфері. Фестиваль «Країни сонця, що сходить» проходить в нас вперше. В ці дні можна більше дізнатись про культуру Японії, її традиції та бізнес. Для городян проведуть майстер-класи, виставки, концерти та семінари. Підтримує фестиваль посольство Японії в Україні та Вінницька міська рада. Серед іноземних гостей – надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Шігекі Сумі. Де він був і з ким спілкувався, знає Тетяна Орлова. Дні Японії у Вінниці розпочалися із бізнес-семінару у готелі «Франція». Тут провідні менеджери японських компаній розповідають про відмінності фінансових систем України та Японії, а також діляться історіями успіху відомих японських корпорацій. Вінничани перші в Україні мають можливість перейняти досвід із перших вуст. Я добре знаю, що Вінниця є одним із топових міст в Україні з огляду на ведення бізнесу. Я сподіваюся, що бізнесмени Вінниці, вони більше дізнаються про Японію. Зараз ми створюємо можливості. Ми показуємо перших осіб японського бізнесу тут, в Україні. Ми намагаємось налагодити контакт. По обіді гостей із Японії тут у холі міської ради зустрічатиме народний ансамбль танців «Барвінок». З хвилини на хвилину сюди прибуде надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Шигекі Сумі. Ви бачите, артисти уже готові до виступу, вони виконуватимуть пісню японською мовою. Дослівно не знаю, як вона називається, але переклад «Канікули кохання». Пісня про кохання, про відпочинок, дуже легка, весела. Канічіва, велкам ту Вінніца! Після теплого прийому надзвичайний та повноважний посол Японії, представники міської та обласної влади спілкуються зі ЗМІ. Пан Шигекі Сумі ділиться враженнями. Пісня, яку виконували діти, це дуже відома пісня в Японії. Я знаю, що ця пісня відома і в Україні також. Мені було дуже приємно, що заспівали. Я здивувався, але дуже приємно. Саме такі заходи дають розкрити нам більше і розуміти, що собою представляє ця далекосхідна країна, яка є з одного боку, яка завжди дотримується певних вікових традицій і разом із тим є країною високих технологій. Голова Вінницької обласної державної адміністрації пропонує проводити бізнес-форум щороку у березні, коли цвітуть сакури. Переконаний, це сприятиме укріпленню взаємовідносин між країнами. На протязі ось цих останніх років зріс надзвичайно великий інтерес українського бізнесу до ринків Японії, відповідно до тих нових напрацювань. Інноваційних напрацювань, які є у японських компаній. На завершення офіційної частини візиту гостям із Японії презентують виставку світлин Максима Соломки. Звичайні люди незвичайної країни. В експозиції близько двох десятків фотографій, зроблених автором у 2015 році під час подорожі японськими містами. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Вадим Інжеєвський. Новини, телеканал «Віта». Алею із 70 сакур висадили сьогодні у Вінниці. Декоративні дерева подарував японський посол Шігекі Сумі. Він разом з мером міста та губернатором області особисто посадив декілька сакур біля пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. У Японії вишня – це символ життя і початок нового. Тож, сподіваємось, стосунки між нашими народами значно поглибляться. Як саме, розповімо далі. Поруч із меморіалом ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС тепер цвістиме алея сакур. Дерева Вінниці подарував надзвичайний та повноважний посол Японії Шигекі Сумі. У місті було прийнято рішення майже всі їх висадити поруч із пам'ятником. За словами міського голови Сергія Моргунова, наші країни об'єднує не лише підтримка та взаємодія на урядовому рівні. У нас є спільні трагічні сторінки історії, як то вибухи на Чорнобильській станції та Фукусімі. Саме на цьому Майдані героїв Чорнобиля ми вирішили висадити ці сакури, символізуючи нове життя України і українського народу. І саме головне, завжди треба пам'ятати, що робити все для того, щоб не допустити таких більше техногенних катастроф.
Озброївшись лопатами та рукавичками, закордонний дипломат, а також очільники міста та області спільно висадили кілька дерев на знак дружби між країнами. Вінниця – це дуже велике місто в Україні, і воно є лідируючим в багатьох сферах. Тому дуже приємно, що ми висаджуємо сакури саме тут, у Вінниці. Людина повинна побудувати будинок, посадити дерево, да? І родити сина. В мене доча, а не син, але думаю, що завжди приємно, коли садиш дерево, тому що це на довгі роки. У голови облдержадміністрації свій відлік часу пов'язаний з цим місцем. Дійсно, на цьому місці в мене була перша зустріч з моєю дружиною. 31 рік тому. Де то садиш, то йде сини. Я тоді побажання, щоб наступного року, коли сакура зацвіте, так само зробили побачення з дружиною. Я завжди з дружиною на це місце приходжу. Подаровані японські вишні висотою у людський зріст. У Вінниці сподіваються, вже наступної весни алея сакур зацвіте. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта». Пластуни з усієї України приїхали до Вінниці на всеукраїнський фестиваль «Орликіада-2017». Вони будуть змагатись в інтелектуальних і творчих конкурсах. Урочисте відкриття фестивалю, темою якого є імпресіонізм, відбулось на площі Тараса Шевченка біля краєзнавчого музею. Впродовж 2 днів скаути визначатимуть, чия команда найкраща і кому цього року дістанеться мантія та булава гетьмана і гетьманівни. З подробицями Олена Гук. 170 пластунів з 8 міст України пройшли соборну від готелю «Поділля» до площі Тараса Шевченка. Там біля пам'ятника Кобзаря склали пластову присягу та заспівали гімн організації. Пластовий підійняти, славу Україні прибать. Далі отримали благословення священника. Щоб брали чесно, не обманювали. У Вінниці ми будемо вибирати гетьмана чи гетьманівну пласту. Це 2 такі ключові посади. Вони передаються з року в рік, передають булави, передають свої мантії. Пласт як український аналог скаутовського руху в Україні з'явився на початку 20-го століття. Сьогодні він об'єднує пластунів різного віку – від 6 років і до найстарших пластунів-сеньорів до 106. Вінницька організація налічує понад 100 учасників. Аби стати одним з них, потрібно небагато. Просто мати бажання робити добрі справи та вчинки на благо інших. Ми очищаємо річки, тобто екологічні акції проводимо. Можемо просто робити суботники, прибирати навколо, де ми бачимо, що бруд. Зробимо Україну чистою. Це, наприклад, кілька років поспіль. Власне, пластуни провадили цю акцію. Так само ми допомагаємо збирати кошти для хворих дітей. «Серце до серця» була відома акція, яку впродовж років 5, по-моєму, також початкували тут ми, пластуни. Пластуни вчать виживати в умовах дикої природи, боротися в рукопашну, розпалювати багаття, куховарити, надавати першу допомогу, а головне – любити Україну. Багато українських скаутів сьогодні є учасниками Червоного Хреста. Вони знають, як азбуку Морзе, вони вміють в'язати вузли, вони вміють з 3 синників розпалювати вогнище. Через таку гру, через такі методи пропагує віру в Бога і Україну, патріотизм і виховання на основі християнських цінностей. Також пласт пропагує повагу до природи, збереження навколишнього природного середовища. Прочитати шлях пластуна, взнати про набуті ним навички можна за відзнаками на його однострої. Кожен елемент присутній на одязі не просто так. Хустка вказує на вік пластуна, нашивки говорять про його справи і розвиток. Не менш важливий і шнурок. Шнурик у нас є. Вузлик означає добре діло. Пластун не міг, колись в 20-ті роки була така традиція, що пластун не міг лягти спати, поки він не зробить добре діло. На кінці його є свисток. Усі мають мати свисток, це теж для заходів безпеки. Якщо ти в лісі загубився, ти можеш дати сигнал. Продовж 2 днів пластуни у Вінниці змагатимуться в різних мистецьких та інтелектуальних конкурсах. Змагатися вони в таких номінаціях, як театральне мистецтво. Також у нас є поети, художники і вокалісти. Всім їм завтра буде проведено майстерки, а післязавтра у нас буде гала-концерт, на якому будуть команди представляти, учасники представляти свою творчість і обирати кращих з кращих. Команда-переможець отримує кубок і право на проведення наступного фестивалю у своєму місті. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Таємничий сейф 19 століття знайшли в центрі Вінниці. Мовчазні касири в супермаркетах. Затримання порушника в канадському стилі.
Україна пропонує Канаді об'єднати зусилля задля реалізації низки проєктів в аерокосмічній галузі, в тому числі щодо літакобудування, будування супутників та створення стартової платформи для космічних запусків. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час виступу на канадсько-українському круглому столі з питань співпраці в аерокосмічній сфері в Монреалі, Канада. Я радий, що сьогодні між нашими агентствами двох країн буде підписана відповідна угода, яка відкриє можливості до подальшої співпраці. Мій меседж є абсолютно чітким. Ми космічна держава, ми держава, яка володіє всіми технологіями, необхідними для реалізації успішних проєктів в цій сфері. Ми хочемо виступати надійними партнерами. Я глибоко переконаний, що в нашій кооперації ми будемо мати спільний успіх. Глава уряду підкреслив, що спектр можливих напрямів співпраці в аерокосмічній галузі великий. Від освоєння арктичного регіону Канади, виробництва літаків та авіаційних симуляторів до мирного дослідження космосу і розвитку космічної науки. Я думаю, що зараз є у нас унікальна можливість, коли ваші можливості і можливості України можливо об'єднати. І ми можемо створити і впровадити абсолютно конкурентний продукт. Сьогодні Україна та Канада обговорюють низку спільних проєктів, зокрема щодо будівництва літака Ан-132, створення стартового комплексу для космічних запусків у канадській провінції Нова Скотія. На стадії опрацювання знаходиться спільний проєкт запуску наносупутників за допомогою ракети-носія «Мікроспейс-2». Як затримати порушника, дотримуватись закону і зберегти своє життя? Цьому і не тільки навчають канадські колеги патрульних у Вінницькому тренінговому центрі. Все задля того, аби допомогти українським правоохоронцям почувати себе в безпеці. Як відбувається навчання, бачила наша Катерина Зулінська. Живо спокійно. Руку в сторону. В сторону руку. Долонь до гори. Обличчя вниз, руки в сторону. Так приборкують правопорушників поліцейські. Щоправда, це лише постановка затримання. Діяли за вигаданим сценарієм українські інструктори. Під пильним наглядом канадських наставників курс навчання з особистої безпеки опановують 20 поліцейських з усієї України. Навчання наближене до реальних подій, тобто яких перебувають поліцейські під час несення служби. Особливо там під час стресових ситуацій. Правоохоронців навчають у рамках канадської поліцейської місії в Україні. Курс адаптований під державне законодавство та розрахований на 4 тижні. Ми їх вчимо правильно використовувати і застосовувати силу. Навчаємо їх базовим технікам захисту поліцейських, обшуку будівель. Максим Надзельський – один із тих, хто опановує курс особистої безпеки. Каже, працювати за методикою канадських поліцейських легко і цікаво, адже колеги дають слушні поради. Це в їхньому спілкуванні ніколи не буває такого, що робіть так, бо я так сказав. Вони пропонують деякі моделі поведінки або виконання прийомів. А нам говорять, ви можете зважити, які для вас краще, які ви зможете використовувати, які не зможете і тому подібне. Тобто дають право вибору. Заняття проводять кожного дня, тож поліцейські вже встигли виробити певні традиції, без яких не проходить жодне тренування. Обов'язково це інструктаж з техніки безпеки, обов'язково так званий ритуал очищення. Для нас це спочатку було якесь таке слово ритуал очищення. Що це таке? Насправді це знову ж таки техніка безпеки. Це кожен слухач повинен відкласти в сторону всі сторонні предмети, підготуватися до заняття, щоб при падіннях не травмуватися. І обов'язково хороша розминка, якщо це фізичні вправи. За 3 насичених навчальних тижні правоохоронці опанували прийоми затримання правопорушників на транспортних засобах, безпечне проходження зі зброєю до приміщень, де знаходяться озброєні правопорушники, і відпрацювали частину сценаріїв. Організатори результатами задоволені. Вони дуже гарно сприймають матеріал і дуже добре вчаться. І дуже наполегливо працюють. Наша програма розрахована на 8-годинний робочий день. Ми презентуємо матеріал, але справжнє навчання починається після робочого дня. Попереду ще тиждень посилених тренувань, де правоохоронців навчатимуть педагогічним навичкам, аби вони стали кваліфікованими інструкторами і змогли навчати своїх колег. Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов. Новини. Телеканал «Віта».
50 аптечок першої необхідності доправили сьогодні до Вінницького зонального відділу військової служби правопорядку. Їх передали завдяки співпраці військових частин із фахівцями екстреної медицини. Аптечка містить перші засоби допомоги при пораненні та запаленнях, ліки від застуди та комплект для анестезії. Для бійців також провели майстер-клас з першої медичної допомоги на полі бою. Нові знання та ліки їм можуть знадобитись вже в найближчому майбутньому. За тиждень вони відправляться в зону АТО. Ці аптечки дійсно необхідні в зоні бойових дій, бо тому що якщо є боєць поранений, от в цих аптечках є необхідні медикаменти, які поможуть людину з передової 2-3 часа перевести до ближайшого польового шпиталю. Нові стандарти обслуговування затвердили у мерії для прозорих офісів Вінниці. Відтепер серед основних пріоритетів Центру адміністративних послуг – індивідуальний підхід до кожного відвідувача, підвищення якості їх обслуговування, оптимізація бізнес-процесів, взаємодії з відвідувачами, створення системи контролю за термінами та якістю надання послуг, організація регулярного зворотнього зв'язку з відвідувачами. Єдині вимоги до якості обслуговування відвідувачів Центру адміністративних послуг затвердив виконком міської ради. Премію за енергоефективність від уряду отримують 1 755 тисяч українських родин. Кошти із дня на день надійдуть на рахунки відкриті в банківських установах, через які здійснюються соціальні виплати, або будуть виплачені через відділення Укрпошти. Середня сума виплати складає 636 гривень за зекономлений газ та 132 гривні за електроенергію, яка використовувалась для опалення помешкання. Виплата живих грошей у рамках урядового проекту з монетизації частини зекономлених субсидій здійснюється урядом вперше за роки української незалежності. Це не одноразова акція, це системний урядовий підхід, який матиме продовження і наступного року. Близько 9 тисяч ліфтів в будинках українців потребують заміни. Щоб закупити їх, потрібно майже 6,5 мільярдів гривень. Про це повідомили у Департаменті систем життєзабезпечення та житлової політики Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. За даними Мінрегіону, сьогодні в Україні експлуатується майже 90 тисяч ліфтів. Більша половина з них використовується вже понад 25 років. Частина з них потребують ремонту, модернізації та заміни. За даними відомства, за перше півріччя більшість робіт провели з ремонту ліфтів. Замінили 267. Таємничий сейф 19 століття, знайдений у центрі Вінниці, незабаром покажуть людям. Знахідку готують до експозиції. Нагадаємо, влітку у Вінниці двоє перехожих випадково помітили сейф у котловані. Очевидці відразу ж викликали поліцейських та археологів. Фахівці забрали знахідку на дослідження. На наступний день сейф відкрили, знахідку розчистили, а згодом і розібрали. Без розшифровування трьох кодових замків. Під прогнилим металом знайшли документи, які пошкодив час, і їх практично нереально було прочитати. Над ідентифікацією документів, що знаходилися у сейфі, досі працюють спеціалісти. Сейф буде одним із музейних експонатів краєзнавчого. Його можна буде побачити у 12-му залі. Студентські гуртожитки більше не закриватимуть на ніч. Відповідно до закону про вищу освіту, студенти вузів можуть повертатись до себе в кімнату в будь-який час доби. Про це йдеться у листі до громадської організації «Українська асоціація студентів», яке опублікувало Міністерство освіти і науки. Повідомляємо про неприпустимість встановлення тимчасових обмежень доступу до гуртожитків здобувачів вищої освіти. Додатково до зазначеного інформуємо про неможливість безпідставного виселення, залучення до примусових робіт, в тому числі чергувань здобувачів вищої освіти, мешканців гуртожитків та неприпустимість необґрунтованого проникнення в кімнати гуртожитків. Йдеться в листі. Чи не щодня із кошиком продуктів ми проходимо через касу супермаркету? І якщо звичайні касири засипають покупців додатковими запитаннями та пропозиціями, то ці дівчата порахують товар та виб'ють чек мовчки. А все тому, що вони не чують і не можуть розмовляти. Вінниця – друге місто в Україні, де почали працевлаштовувати на роботу касирами людей з інвалідністю. Подробиці має наша Ірина Корж. Близнята Ліза та Анна Бохареви – касири одного з вінницьких гіпермаркетів. Привітна усмішка та спритні руки. Втім, на відміну від своїх колег, вони не задають запитань покупцям. А все тому, що вони не чують їх і не розмовляють. Повній тиші почали жити, коли їм було 3 роки. Ускладнення від хвороби. Заробітку шукали в рідному Кропивницькому. Втім, намарне. Коли ж дівчат запросили на роботу до нашого міста, одразу погодились.
Ми зрозуміли, що це інший світ. Це не так легко з одного боку, як нам здавалось, але з іншого боку це було дуже цікаво. Бо ми зрозуміли, що перед нами ще стоїть таке завдання – допомогти їх соціалізуватися, війти в соціум. Вінниця – друге місто в Україні, де люди з вадами слуху – обличчя мережі магазинів. Посаду касира тут запропонували одразу шістьом. Анна працює тут вже кілька тижнів. Оскільки моя знайома Ганна мене не чує, тож ми вирішили вести з нею переписку. Я дівчину запитала, що для неї найважче в її роботі. Вона відповіла, що спочатку боялась спілкуватися з людьми, боялась, що не буде їх розуміти, але зараз все добре і вона адаптувалась до нового місця роботи. Графік в дівчат, як і в інших касирів – 8 годин тричі на тиждень. Але перш ніж сісти за касу, усі пройшли експрес-навчання. Ми відходимо від стандартів по державному стандарту, а йдемо навчання по стандарту роботодавців. Для прикладу, щоб навчитись на касира в училищі, треба 1,5 року. Щоб навчитися в нашому центрі, треба 3 місяці. Щоб навчитися в компанії «Грош», треба тиждень. Ще тиждень – стажування. І мають запис в трудовій та зарплату. Працевлаштування – це найбільша проблема, яка у нас стоїть. Тому що роботодавці зазвичай відмовляють, особливо тим, хто мають виражені ознаки інвалідності. Наприклад, для нечуючих пропонують самі важкі роботи. Тож вінницькі підприємці поставили більш амбітну мету. Робота, яку отримали люди з інвалідністю, надасть їм більше можливостей для особистого контакту з оточуючим світом. Зробити їх не просто вантажниками, укладальниками, фасувальниками, які десь там працюють, їх не бачать люди, а зробити їх касирами. Касир – це людина, яка контактує з покупцями, яка працює з коштами. Спілкується з покупцями завдяки ось таким табличкам, де клієнт вказує на свою потребу. Якщо ж виникають додаткові запитання, на допомогу прийде кишеньковий розмовник. Ніяких незручностей це людям не приносить. Навпаки, вінничанам сподобалась така ідея. Я задоволена, що що в нас такі можливості дають людям. Тобто дякуємо підприємству чи компанії, тобто людям потрібно давати роботу. Я, чесно кажучи, не бачу різниці між звичайним касиром і необычним. То, що там плохо слышу, да? Нічого, я не поняла різниці в цьому. Все отлично. Да, проблем ніяких, да. Пакет мені дали, мене поняли. Не виникає проблем із колегами. Новенькі дівчата вчать їх мови жестів та вміння сприймати себе як частину суспільства. Понимание наше приходит постепенно. Мы только учимся этому всему. Иногда пишем записки друг другу, иногда объясняемся на жестах. Иногда они ж там что-то подсказывают. Наразі у Вінниці роботу шукають кілька сотень людей з інвалідністю. А в мережі гіпермаркетів, де вже працюють Ліза та Анна, вже почався набір до другої черги навчання. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Побачити і почути сучасні і майже забуті духові інструменти можна буде 8 та 9 листопада. В ці дні у Вінниці проходитиме перший міжнародний конкурс духової музики «Вінвенті». До нашого міста приїдуть учні музичних шкіл, закладів мистецтв, училищ, студенти консерваторій з України, Німеччини, Польщі та Італії. Вінницьких серед них зо 20. У журі – провідні педагоги з України, Бельгії, Польщі та Китаю. Спеціальний гість – легенда світової саксофону. Фонної музики Алан Крепен. Такі інструменти, як габой, фагот, валторна, туба, вони просто не існують. Презентують виступ зведеного дитячого естрадно-духового оркестру. Також проведуться майстер-класи для викладачів та учасників конкурсу. Останніх оцінюватимуть за 100-бальною системою. Побачити свої результати можна буде на сторінці конкурсу у Фейсбук. І учасники відразу онлайн там зможуть побачити свої бали і після кожного прослуховування, після кожної категорії на стенді вивішуються бали, тобто ніхто не чекає до наступного дня, відразу бачать, на якому місці вони знаходяться. Це була остання інформація на сьогодні. Попереду 2 вихідних, тож проведіть їх з користю. Наші новини є у мережі, адреса сайту на вашому екрані. Вмикайте телеканал «Віта» в понеділок. У цій студії працюватиме моя колега Ірина Дідух. А я бажаю вам хорошого вечора і до зустрічі.